Доброго дня всім. Я дивлюся, у нас підключено 8, 12, 14, 15 чоловік. Розпочинаємо. Знаєте, всі склад робочої групи, сьогодні таке установче у нас засідання, ознайомлення. Ми думали, кілька слів кожен там скаже, чи я, верніше, представлю кожного члена робочої групи. На сьогоднішній день перед містом виникла досить суттєва велика проблема, зв'язана з тим, що на 6-му кілометрі Овідіопольської дороги нам необхідно привести в порядок, згумувати, можливо, в будь-якому випадку вирішити ситуацію з тим, що там заховано кілька тисяч, велика кількість людей, які були репресовані в 30-40-ві роки. Ця проблема дійсно не сьогоднішнього дня, вона була відома давно. Але видно, настав той час, коли необхідно з цим щось робити, тому що, ви знаєте, вже більше тисячі останків було згумовано, і за попередніми підрахунками їх там не менше 8 тисяч, називаються і більші цифри. Це люди, які були розстріляні, як правило, без суда і слідства, двійками, трійками. Основною масою це 37-38 роки і поодинокі випадки пізніше. І просто отак от закинуті в яму без... Це не поховання фактично, це величезні могильні ями. І дійсно наш зобов'язана міська влада – це і сумління, це і совість, це і не тільки якісь виконавчі структури. Це наш обов'язок перед пам'яттю, перед історією тих людей, які там поховані, перед їхніми сім'ями. Дійсно, для того, щоб по можливості віднайти прізвища тих, хто там похований, довести цю інформацію до сімей. І саме головне – перепоховати, віддати всі необхідні почесті і християнські, і цивільні тим людям, які там були без суда і слідства розстріляні і заховані, поховані. Тому, власне кажучи, таке завдання стоїть перед робочою групою. Ми маємо увічнити цю пам'ять, ми маємо пам'ятати, що були трагічні сторінки в нашій історії. Власне кажучи, робоча група має до 1 вересня дати якісь попередні результати. В робочій групі долучені спеціалісти, це історики, краєзнавці, архівісти, представники архівів МВД, СБУ, інших структур, це і, звичайно, міські структури. Це і дипломатичний корпус, тому що досить велика кількість людей, іноземців, іншого походження, не українці, не росіяни, а, зокрема, румуни, німці, поляки. Тому і дипломатичний корпус також присутній в цій робочій групі. І на сьогоднішній день пройшла така установча конференція. Ми створили дві підгрупи. Одна підгрупа буде займатися архівними справами, пошуком інформації. Друга група, умовно кажучи, польова, яка буде займатися польовими дослідженнями, тому що там величезна територія, майже 5 гектар, захаращена, засмічена, і це, звичайно, з цим необхідно щось робити. Кожна група затвердила план своєї роботи. Ми будемо вести велику пошукову роботу, в тому числі в іноземних архівах, всіх архівах в Україні. Ну, а пошуковці пишуть план роботи, шурфування, розвідки, для того, щоб ми могли дійсно для себе, в першу чергу, прийняти рішення, що ми далі робимо з цією територією. Територія величезна, кількість похованих величезна. Чи це буде згумація, чи це буде створення меморіалу. Робоча група по результатам дасть свої пропозиції міській владі, міському голові, і вже разом будемо вирішувати, я думаю, з одеситами, з громадськістю, що ми будемо робити з цією такою, знаєте, раною на тілі нашого міста, що ми будемо робити з цією проблемою. Спецучасником КВП, созданным, утвержденным и соответствующим приказом Центральной Центральной Группы, продолжает существовать на 6-м километре Киевской дороги по всей день. Пока останки расстрелянных там, спецучасток это наша боль, это наша трагедия, и с нею нужно справиться. Наконец, раз создалась такая солидная, основательная рабочая группа, есть воля и желание, и специалисты, нужно решить достойно, максимально. И так как мы с вами говорили на регионале на нашей встрече и в архивной группе, и в поиске. Конкретно по материалу. С абсолютной уверенностью, я думаю, Наталья Александровна подключится и сейчас прокомментирует этот тезис. Но с абсолютной уверенностью я могу утверждать, по опыту более 30 лет работы с этим материалом,
материалами, что в Одессе, а коллеги подтвердили и в Киеве, в Лузерном державном архиве СБУ, данных по спецучастке с конкретно фотографированными местами, закапывания, если сказать правильными словами, пользуются в случае, закапывания тел останков последних нет. Предположительно, эти документы, как сверхсекретные, высылались сразу по спецучастке. Предположительно. Все запросы, которые необходимо сделать, все дополнительные источники, которые мы сможем в Одессе мы отработаем фонды периода румынской оккупации в связи с тем, что в 1943 году была комиссия румынская, именно по 6 километру дороги. Мы будем делать все соответствующие.